Вітаю, глядачі. Сьогодні ми подивимось на дві модельки Fiat Panda. Перша з них це Fiat Panda 1 з угорської журнальної серії ретроавток, номер, здається, 97. Ось така гарна моделька, запакована в блістері в такому. Ось Fiat Panda 1 – це німецький автомобіль італійської фірми Fiat, представлений публіці у 1980 році. Він здобув велику популярність і в 1984 році з конвейера сходить вже мільйонний автомобіль. За два роки, в 86-му році, модель пройшла невелике вдосконалення. Була злегка оновлена. І до 1988 року вже вийшов 2-мільйонний автомобіль. Ось така гарна моделька, цікава. Всього було виготовлено 5 550 938 автомобілів першого покоління. Ось така моделька, давайте її глянемо ближче. Фари зроблені окремими детальками, щітка лобового скла, окрема деталька. Гарно пророблені, видно, повороти. Також дзеркало лобового бокового огляду, окрема деталька. Зрештою тут імітація решітки, тут профарбована решітки. Замки на дверях також профарбовані. Салон чорного кольору, як в більшості модельок з журнальних серій. Диски зроблені досить непогано, з отворами. Видно на прорізі. Ззаду стопи йдуть окремими детальками. Є номер профарбований. Написи є Fiat на багажнику. Та з іншого боку Fiat Panda є напис. Тут імітація горловини баку, кришечки. Ось така досить цікава, гарна машинка. Дно в неї досить простеньке. Практично нема знизу нічого. Є напис Fiat Panda 1 Made in PRC. І тут масштаб 1:43. Ось така цікава досить машинка. Мені вони сподобались, тому я взяв собі ці модельки маленькі. Малолітражні. Thank you.
2003 до 2012 року випускалось друге покоління цього Фіату, оновлене. В мене така моделька від фірми Ашет. Вони також йшла в якійсь журнальній серії, напевно, я точно не знаю. Ну, така досить гарна машинка. Ось, у 2004 році автомобіль був визнаний найкращим автомобілем в Європі. Так що можете собі уявити, вони були досить гарні автомобілі. І 5 жовтня 2005 року сходить 500-тисячний автомобіль Fiat Panda 2. Всього виготовили 2 168 491 авто другого покоління. Зараз ми її розпакуємо і глянемо. Подивимося цю нову модельку. Зараз вже в даний час виходить третє покоління Fiat Panda з 2011 року. Але в мене ще наразі такої модельки нема. Так що, можливо, колись буде, то я зроблю огляд. Ось вона на такій і підставці. Є напис Fiat Panda 2004 року. Ось така гарна, цікава, оригінальна моделька. Ось. Ну давайте подивимось її. Щітки лобового скла вилиті разом зі склом, профарбовані темним кольором просто. Дзеркала бокового огляду окремі детальки, фари окремі детальки. Ось. Все решта профарбована. Досить гарна така моделька. Мені сподобалось. Є на бампері номер. Номерний знак. На радіаторній решітці є значок фірми Fiat. Ось, салон чорний. Ось, диски також досить гарно зроблені з прорізами. Ось, стопи задні йдуть окремими детальками. Є напис на багажнику Panda. Ось, і тут з другого боку є напис. На жаль, я його не бачу, дуже дрібненький напис, що там пише, не бачу. Є значок Fiat, номерний знак. Ось, досить така гарна, цікава моделька, колір такий гарний. Ось, зараз я її з підставочки зніму, ще глянемо знизу, яке в неї єдно, чи ж таке саме простеньке, чи може вже краще трошки від попереднього. Ось, давайте глянемо. Ось, тут воно вже пророблено краще. Газовивідна система профарбована срібним кольором. Ось видно імітацію двигуна, передньої підвіски. Ззаду видно місце, де запасне колесо лежить. Досить таки непогано зроблено. Є напис Panda, значок фірми Fiat. Норев 1 до 43.
Ось така досить гарна машинка. Вона тут навіть не закручується болтиком, а так завальцована. Так що її розібрати складно. Ось гарна моделька. Ось такі у нас сьогодні на огляді були модельки. Дякую за увагу. До зустрічі.